бюджетній комісії міської ради серед іншого розглянули проект рішення про приватизацію єдиного майнового комплексу комунального підприємства «Готельний комплекс «Сміла». Пропонується друге рішення вже стосовно приватизації єдиного майнового комплексу. Першим рішенням ми його внесли в перелік приватизації. Другим рішенням ми повинні визначити умови, згідно яких буде здійснюватися приватизація цього об'єкта. Зокрема, передбачаємо збереження основного виду діяльності підприємства протягом одного року і недопущення звільнення працівників приватизованого підприємства з ініціативи нового власника. Ця норма передбачена самим законом про приватизацію, частина 7, стаття 26. Після голосування за це рішення на сесії міської ради та певних юридичних процедур у готелю «Сміла» може з'явитися новий власник. Перед винесенням на сесійне засідання члени комісії розглянули детально і ті зміни, що вносяться до бюджету Смілянської міської територіальної громади на 2021 рік. Зокрема, деякі з них пов'язані із трансферами з державного бюджету. Першим пунктом у нас відповідно до розпорядження Черкаської обласної державної адміністрації збільшується доходна частина бюджету територіальної громади. В сумі 2 400 000 гривень, і ці кошти будуть спрямовані головному розпоряднику виконавчому комітету, а саме на будівництво медичних установ та закладів для проведення капітального ремонту системи киснепостачання комунального некомерційного підприємства «Смілянська міська лікарня». Також на засіданні бюджетної комісії серед інших протокольних доручень заслухали стан виконання інвентаризації земель міста. Адже на це теж виділялись кошти з міського бюджету. Ми провели два тендера на інвентаризацію центральної частини міста, територія Машбуда, РПЗ і одна ділянка в Шевченково. Дві різні компанії у нас виграли, одна з Дніпропетровська, одна з Києва. Фактично вже закінчили геодезичне знімання цих кварталів, які були визначені. По центру залишився квартал Ротондівська, Чорновола, Герої Небесної Сотні. Ну, там 4 чи 5 будинків навколо котельні центральної. Все, геодезія зроблена, зараз проводяться камеральні роботи. Ми домовлялись про те, що вони дадуть нам в паперовому вигляді ті матеріали, які вони напрацюють. Фактично, ця документація буде в нагоді, коли з головами ОСББ будуть погоджувати території, що будуть відводитися як прибудинкові. Після цього голови об'єднань співвласників багатоквартирних будинків зможуть зареєструвати ці земельні ділянки в кадастрі і подавати технічну документацію на затвердження. Хоча, зізнається пані Світлана, процес визначення прибудинкових територій проходить дуже непросто. Ми стикнулися з тим, що деякі представники ОСББ на радіоприладному заводі категорично сказали, нічого ми не будемо оформляти, нічого ми не будемо платити, ви нас не заставите. В Шевченково там сказали, нам по мінімуму, це так, по дорожку вокруг будинка відвели, більше нічого брати не будемо, нічого платити не будемо. Тобто тут прийдеться десь, можливо, ще якимсь вольове рішення якесь приймати з приводу встановлення меж. Тобто ми говорили людям, там, де дитячі майданчики, спортивні майданчики, які використовуються кількома будинками разом, вони можуть не включатись прибудинково і залишатись територією загального користування. А я кажу, що деякі будинки, вони взагалі відмовляються від мінімум навколо дома згодні взяти, то там будемо дивитися і вже визначати по нормативам, по технічним нормативам, що треба буде, яку площу в обов'язковому порядку відводити під прибудинкову. Тож цей процес непростий і цим роком точно не завершиться. На наступний планують продовжити інвентаризацію земель міста і в інших мікрорайонах Сміли.